Наприкінці жовтня ворог знов завдав ракетних ударів по Запоріжжю. У ту трагічну ніч рашистська ракета прямим влучанням повністю зруйнувала один з під'їздів чотириповерхівки та зробила непридатним для проживання 12 квартир. Пан Олег, будинок якого було понівечено, з жахом згадує ті події. Був вдома на момент прильоту, це було десь часов в 5 ранку, може, начало 6-го, там вже не дивились, скільки там точно було. Я був, в мене дві дитини, 4 і 6 років, і жена. Всі ми були в момент прильоту вдома. Прилетіла от за стіною, де я спав. В залі я спав, прилетіла, обвалився весь під'їзд. Не можна було відкрити двері, тому що двері наружу відкриваються і завалені кирпичами. Спасателі розчистили, тоді ми змогли вийти. Прильот був, був світ, газ, вода, все було. Потім виключили світ і минут через 15 нас зняли. Собаку, маленька собака в мене, дітей і жену. От, дуже молодці спасателі. Зразу, хвилин за декілька, люди збіглися. Стали питати, хто живий, все так. Ми з балкона крикнули, що є діти і все. Минут 10-15 вже були спасателі і зняли нас з другого торця дому. Постійна комунікація з мешканцями міста – головний напрямок роботи запорізької влади. Саме тому, аби обговорити з людьми подальшу долю цього під'їзду, виконуючим обов'язки міського голови була організована зустріч з жителями будинку. Постійно на зв'язку з мешканцями, але сьогодні хотіли ще особисто зустрітися і відпрацювати одне єдине питання, яке зараз вже потрібно вирішити. Будемо ми відновлювати оцей зруйнований під'їзд, тому що є поки два варіанти попереднього висновку науково-дослідного інституту, що можна відрізати дом без під'їзду, так залишити, або потрібно робити відновлювані роботи. І от ми сьогодні саме спілкувалися з мешканцями, почули, що вони хочуть, щоб їх під'їзд був відновлений. Тому ми зараз будемо працювати з науково-дослідним інститутом, щоб вони саме більше звернули увагу на цей варіант. Ми всі розуміємо, що люди втратили житло, дехто втратив своїх рідних. Але, не дивлячись ні на що, ми повинні зараз згуртуватися і працювати далі заради нашої перемоги і допомагати один одному, як ми сьогодні це і робимо в нашому місті. Під час зустрічі з жителями обговорювалась низка важливих питань щодо оплати комунальних платежів та надання статусу ВПО постраждалим. Активно обговорювались питання, пов'язані з доступом до власних квартир. По-перше, керівництво району постійно на зв'язку, комунальні служби постійно на зв'язку. Да, є деякі питання, які не можна вирішити дуже швидко. Ну, вони всі вирішуються. Саме головне, щоб була воля для вирішення цих питань. За попередніми висновками фахівців Науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій, під'їзд необхідно повністю або частково демонтувати. Сьогодні прийшли до висновку, що по проханню мешканців, що залишити цей відбудувати цей під'їзд будинку. В принципі, були два варіанти: повний демонтаж цього будинку, щоб залишилося два під'їзду, чи відбудова, тому що третій під'їзд дуже сильно зруйнований. Тому сьогодні прийнято рішення, що треба його, що є прохання мешканців, щоб відбудувати його. Тому ну, що, будемо займатися цим питанням. У нас в даний час немає доступу в цей будинок, я так же, як і мешканці, не можу туди потрапити. Тому, коли ми там будемо, ми будемо приймати рішення, дивитися просто вже з поставленої задачі, будемо смотрети, як це можна зробити, що зберегти, що демонтувати. Все залежить від стану конструкції. Ми бачимо тільки ззовні, що всередині ми не бачимо. Тому зараз приймати рішення ми не можемо. Ворог знову вирішив спробувати терором і вбивствами досягти того, чого вже 9-й місяць не може і не зможе здобути. Росія і її загарбники обов'язково нестимуть відповідальність за кожний злочин, вчинений в Україні.